Цього тижня Львівська академія сухопутних військ була не лише центром міжнародного військового співробітництва, але й місцем, де відбувся чемпіонат з гирьового спорту. 90 спортсменів, представників усіх видів Збройних сил, змагалися за звання найкращого у всіх вагових категоріях. Урочисте відкриття чемпіонату розпочав оркестр навчального закладу. Глядачів приємно вразив показовий виступ збірної команди академії з рукопашного бою. За дотриманням правил під час чемпіонату спостерігала колегія суддів національної та міжнародної категорії. Змагання проводяться з метою відбору членів збірної команди Збройних сил України для участі в спартакіаді Збройних сил держав-учасниць СНД. Курсант Академії військово-морських сил Збройних сил України Олексій Мортюк виступив на рівні досвідчених спортсменів-гирьовиків. Він тренується лише рік і має третій спортивний розряд. Однак його результат – 91 поштовх – дає право сподіватися на здобуття звання кандидата в майстри спорту та можливість увійти в трійку найсильніших у Збройних силах України. Ну, взагалі, я чекав зробити раз 50-60, як я думав. Ну, потому что соревнования, они непредсказуемые. На тренировке ты можешь делать одно, а на соревнованиях совсем другое. В итоге я сделал 91 раз. Ну, для меня это как бы лучший результат считается. Я считаю, что я показал свой результат сегодня. 2012-й – надзвичайно багатий на різноманітні спортивні події. Адже у вітчизняному війську він визначений як рік фізичної підготовки та спорту. У сухопутних військах заплановані чемпіонати з різних видів спорту. В частності, з волейболу, міні-футболу, гірьового спорту, арт-спорту, офіцерського триборства, рукопашного бою та нового виду спорту – військового біатлону. Переможці чемпіонату вибороли право у жовтні представляти Збройні сили України на спартакіаді Збройних сил СНД, яка відбудеться в Астані.